Рада національної безпеки ухвалила оборонне державне замовлення на цей рік. Наступний крок – затвердження в уряді. Президент затвердив трирічний графік планування, аби мати змогу втілювати в життя інноваційні розробки українських конструкторів. Також 17-го зважать на всі складнощі року минулого. 81% оборонного замовлення ухвалили профінансувати з держбюджету. Найбільші дебати викликало питання – купувати нове чи лагодити те, що є. Петро Порошенко певен, зараз треба якомога швидше відремонтувати всі танки Т-64 і Т-80. Треба в першу чергу забезпечити танкові підрозділи в повному обсязі, 100% комплектацією глибоко модернізованих і капітально відремонтованих машин за надзвичайно короткий термін. Крім цього, планують також модернізацію літаків і гвинтокрилів. 2017 року воліють виділити на це 9 мільярдів гривень.